заповнився музикою, блиском та різнобарвними фарбами під час незвичайно яскравого та незабутнього заходу. Минулими вихідними впродовж 2 днів у тенісному клубі «Прем'єр» проходив відкритий чемпіонат з художньої гімнастики. Дівчата від 5 до 18 років змагалися за звання кращої. На чемпіонат до Кременчука з'їхались юні спортсменки-гімнастки з різних міст України. Проводимо соревнования 2 раза в год. Это у нас весной и зимой, перед Новым годом. Перед Новым годом у нас соревнования идут с розыгрышем подарков от спонсоров. Нас всегда принимают много участников. В этом году больше всего, 21 город плюс Кременчук. Кременчука у нас тоже много, у нас очень много тренеров, поэтому у нас деток почти 400 человек. До кожних змагань учасниці чемпіонату ретельно готуються довгий час, аби під час виступу продемонструвати всю майстерність виконання танцювальних рухів з різним інвентарем – стрічка, обруч, м'яч. А допомагають їм постійні тренування. У нас діти тренуються кожен день по 3-4 години. Тренуватися треба багато, постійно, кожен день їздити на збори учебно-тренувальні. Це ціла життя, це як школа, тільки школа спорту, школа движення, школа тіла. Це складний процес. З самого дитинства дівчата займаються таким гарним та витонченим видом спорту. Юні гімнастки неодноразово брали участь у змаганнях різних рівнів та вже мають певні досягнення. Найбільше всього подобається їздити на змагання. Це дуже кльово. Я їжу досить часто. В цьому році була вже на 5 змаганнях. Досягнення на чемпіонатах міста займала 2-3 місця і на чемпіонаті області. Кожні змагання дають мотивацію тренуватися далі та досягати нових висот. У кожній категорії учасниці чемпіонату показали себе на вищому рівні, отримали нагороди та пам'ятні призи за участь. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.